так довго чекали на свято, і воно повертається. Улюблене передноворічне музичне шоу. Карнавальна феєрія від каналу М1 та Академії А+. Головні хітмейкери країни і талановиті учні Академії А+. На одній сцені. Монатік. Антитіла. Даяна. Нікіта Ломакін. Альона Альона. Оторваль. Ліда Лі. І це ще не всі артисти. Карнавальна феєрія. 9 грудня о 19:30. Наживо з Палацу Україна на М1.